ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, ми задумуємося і розважимо над притчею про доброго пастиря. Також знаємо її ще під назвою «Притча про заблуклу овечку». Цю притчу можна прочитати в Євангелії від Луки і Матея у 18 главах цих Євангель. Дозвольте, щоб ми пригадали її зміст. Одного разу до Христа прийшло багато грішників, митарів, щоб послухати Його. Звичайно, що в цьому колі бажаючих послухати були книжники, фарисеї, які дорікали Ісусові, що Він приймає цих грішників, спілкується з ними, бо навіть і споживає з ними їжу. Тоді Ісус промовив до них словами притчі. Каже, як вам здається, коли якийсь чоловік має сотню овець, і якоїсь миті одна з них, з тих овечок, заблудиться, то чи не покине він 99, не залишить це стадо в горах чи в пустині, і чи не піде він шукати цю одну вівцю, що заблудилася, аж поки її не знайде? А коли пощастить знайти заблуклу вівцю, то він бере її на плечі та несе і радіє. По правді кажу вам, що радітиме він за неї більше, каже Господь, аніж за 99 незаблудшими овечками. Але коли прийде додому, то з радості скликає своїх друзів, сусідів, розповідає їм всі обставини, що сталися, і каже їм, радійте разом зі мною, бо я знайшов свою вівцю, ту, що загубилася. Каже Господь, говорю вам, що так же і на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Отак і Отець ваш Небесний не хоче, щоб загинув хоч хтось один із цих найменших дітей. Ця притча, яка висвітлена в Євангелії Матея і Луки, має один зміст. Але цікаво, що євангелисти розставляють різні акценти по відношенню до кого Христос цю притчу звертає. Наприклад, Матей звертає більше цю притчу не так до фарисеїв, як до учнів Ісуса. Тобто він бажає більш звернути увагу на дії самого Спасителя для тих, хто продовжує жити Христом. Особливо до пастирів, щоб вони ніколи не забули, що їхня місія є іти і віднаходити тих, хто загубилися. Натомість Лука акцентує на зверненні Ісуса до фарисеїв і книжників, які нарікали на Спасителя, що Він занадто близько спілкується з митарями і грішниками. Лука не хоче залишити, немовби, тих фарисеїв і книжників на тому самому місці, на якому вони знаходяться. Більше того, він окреслює це місце як рівень суддів. Лука через слова Спасителя немовби хоче їх підняти, перевести в інший ранг, в ранг слухачів цієї притчі. Бог дбає також за спасіння отих фарисеїв, садукеїв, які одні з цікавості, а другі з бажання підловити його приходять і слухають цю притчу. Бо для Бога це є ще одна нагода,
щоб віднайти заблукану овечку. Потрібно акцентувати, що ця притча є про доброго пастиря, а не про загублену вівцю. Дуже часто навіть в середовищі нас, християн, існує ідея так званого холодного Бога, Бога-генерала або жандарма, Бога-генерального прокурора, Бога, який все бачить, це всевидяще око, з каральною рукою. Натомість в цій притчі Господь відкриває нам сутність себе. Він навіть відкриває сутність і переживання своїх почуттів. Бо є Богом людських почуттів, може навіть набагато більше, тому що Він є Бог любові. Притча починається двома запитаннями, через які Господь немовби запрошує нас дати відповідь кожному з нас. Що ти думаєш про це? Чи залишив би ти 99 заради одного? Друге питання. Чи буде пастир шукати за нами, коли ми забудемо? Чи залишить він 99 і піде шукати за одним, за нами? Погляд Бога зосереджений передусім на кожному з нас і на тих, що входять в число тих 99, і на тих, що загубилися. Бог журиться за одних і за других. Якщо б пастир залишив би загублену вівцю, він сам би був загубленим пастирем. Це означало би, що він, по суті, не дбає про жодну вівцю, яка йому поручена. Якщо би Бог залишив хоч би одного найменшого чоловіка-грішника, без шансу віднайти його, без шансу навернення, то завтра його царство буде пустим, а серце порожнім. У цій притчі прямо говориться про ту безмежну радість, яка буває на небі тільки тоді, коли кається грішник. Ісус не говорить у цій притчі, що решту 99 овець не мають жодної цінності. Вони бажані, вони потрібні. За них радіють, а саме головне, що їх рівно ж так само люблять. Але підкреслюючи надзвичайне значення одної заблуклої овечки, Господь показує цінність усіх. Ця овечка символізує грішника, людину асоціальну, котра не підтримує і не виконує ні Божого закону, ні людського закону. Останні слова в Євангелії Матея наголошують, що ці малі, як він їх називає, особливо цінні для Бога. Отець Небесний стосовно цієї малої овечки, тобто грішника, чинить так, як вівчар, котрий шукає заблукану овечку, аж поки не знайде її. Себто Господь бажає і дбає, щоб ніхто з нас, людей, ніколи не загинув. Чи дана притча розкриває тему покаяння? В певному сенсі так. Але дуже незвичайне з точки зору людини. Бо не дивиться на покаяння, як ми звикли, на наше пережиття прощення гріхів. А дивиться зі сторони Бога. Тут вся увага звернена на Бога, на те, що Він робить для того, щоб віднайти загубленого грішника. І на те, що Він відчуває, коли віднаходить його, тобто коли приймає покаяння. І Євангеліє відповідає нам, що відчуває безмежну радість. Тому провідною мотивом цієї притчі, і цей мотив проходить крізь все Євангеліє,
є тема радості. Радість віднайдення, радість святкування з друзями і сусідами, радість, яка буде на небі. В притчі це радість пастиря, що віднайшов свою овечку, яку загубив. В дійсності, в реальності життя це безмежна радість нашого Бога, Господа Ісуса Христа, якою Він наповнюється, віднаходячи нас, заблуканих у покаянні. Дорогі в Христі, Бог сповнений радості і любові. Бог сповнений радості і любові для того, щоб поділитися нею з кожним з нас. Нехай це певність, нехай ця дійсність дозволяє кожному з нас ніколи не відступити від відчуття Божої радості і любові до кожного з нас. Щоб ніщо в цьому світі, навіть найбільше наші падіння, не дозволили нам забути за радість Бога і за Його любов, коли ми каємося. Бажаю всім нам, незважаючи на всі обставини, які, звичайно, дуже часто зажурюють нас, дозволяли нам відчувати Божу радість і Божу любов. А більше того, відчуваючи її, щоб ми зуміли нею ділитися з іншими. Щоб правду про Бога радості і Бога любові ми несли власним життям, своїм словом і своїм прикладом. Божого благословення, здоров'я, Христос воскрес!